Полтавську трасу ми втратили. Розпіарена за підтримки найвпливовішого президента Єрмака і його вічно неголеного помічника. Суперважлива дорога, на якій піарилися всі комунеліньки з вічно новітньої команди рятівників України, уся в бігбордах про це. Траса почала сипатися і сиплеться так сильно, що ми порвали на ній колесо причепа, коли везли квадроцикл на Краматорськ. На шляху до Києва вона ще тримається, хоча ми й влітали в ями глибиною сантиметрів у 20 і повертаючись на Київ. Але на шляху на Полтаву все набагато сумніше. Вона поцяткована глибокими, з найгострішими краями дірками, які часто об'їхати просто неможливо, тому що вони лежать від лівого краю до правого через усі широченні смуги. Ви скажете, що там же ж і навантаження божевільне. Так, навантаження там не кисле. Але чому тоді дорога на Краматорськ не порвана, хоча їй набагато більше років, ніж Полтавській трасі? Чи під час проєктування і будівництва Полтавської не було відомо, що неї їздитимуть фури? Чи підтримка жовтими бігбордами обходиться дорожче за саму дорогу? Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Це звіт про поїздку з усіма наслідками, що випливають. Сідайте, мені є що вам і розповісти, і показати. Цей ролик мав вийти ще кілька тижнів тому, але сталося те, що відбувається з кожним диктором хоч раз у житті. Я втратив голос. Перед поїздкою я почав хрипіти фальцетом, а після поїздки вже остаточно замовк. Це був сильний для мене удар. Довелося замовкнути і тільки слухати. Повністю мовчав понад тиждень і тільки шипів у спілкуванні з лікарями. У тиші народжуються думки. Зараз почалося відновлення, я готовий якось їх озвучувати. Поки готую за тиждень із підбиттям численних підсумків відзвітую. І насамперед, моя подяка всім, хто продовжував донатити, незважаючи на тишу на каналі. Дякую своїм незміцнілим ще голосом. Значить, нам рано списувати Україну з рахунків. В умовах, що склалися, ми міцно тиснемо на московитів, і ваші донати дуже успішно перетворюються на допомогу нулю. Дякую. Повернуся до тієї поїздки. Завдання тоді хлопцями було змальовано дуже просто. Їх перемістили під Краматорськ, не маю права говорити більше. Пікапи в тамтешній багнюці сідають на пузо, течік сідає на пузо, другий течік рознесло впівішкою, фронтеру рознесло впівішкою, є можливість інколи брати ЗІЛ, але він не повороткий і велетенський, чудова ціль. Тому від 8 до 32 кілометрів шляху до позиції доводиться носити все руками, і тільки вночі. Що таке все? Вода на всіх, БК на всіх, спорядження на всіх, паливо на всіх, набирається пристойно. Просто уявіть собі кілька каністр із бензином для генераторів і уявіть, як їх нести в руках по полю. По чистому, але дуже брудному донбаському полю. Не асфальтованою дорогою, а не прохідною для пікапів відкритою місцевістю, по якій розтикані зліва і справа подарунки всіх можливих мастей. А зверху регулярно прилітають FPV-шки, 120-ки та інші 150-ки. Уявили? Ось і я не уявляю. Тому і клянчив, і знову буду клянчити у вас грошей на вантажний квадроцикл, на багі, на все, що може допомогти хлопцям ефективно воювати, а не відривати даремно руки і нищити ноги по фронтових дорогах. До речі, про дороги. Ви сильно здивуєтеся, але найкращі ділянки доріг у нас не в центрі України, а ближче до нуля. Полтавська траса, я вже говорив, розвалюється на очах. Траса далі через Красноград уся в вибоїнах. На зворотному шляху, якщо їхати на Решетилівку, то тільки невеликий відрізок новітньої бетонки придатний до їзди, утім він теж увесь у хвилях, і машина по них трясеться, як по пральній дошці нової моделі. Сказати, що я злий на Плісняву, взагалі нічого не сказати. Я сподівався, що результат їхньої крадіжки на дорогах проявиться пізніше, що хоч щось від них залишиться хороше в пам'яті, хоч крапелька користі буде від цих гадів, але ні. Мої сподівання були марними. Вони розікрали все і зробили нам дороги з піску і понтів. Це нестерпно. Це просто нестерпно. Доріг в Україні. Ніт. Дякую тобі, найвеличніший, і твоїй команді за все те обурення, яке викликає твоє правління і твоя неголена сутність. Горіти і тобі, і твоїй команді в пеклі. Виправдань вам немає. Не дочекайтеся емпатії. Видихнув. Заїхали до діда дорогою туди. Не могли не заїхати.
Без розмов і варіантів відсічі нас насильно посадили за стіл, нагодували, напоїли, хотіли залишити ночувати, але в такому разі ми б не встигли повернутися назавтра до Києва. Тож ногами, руками і штакетинами, які трапилися під руки, ми ледве-ледве відбилися від такої пропозиції, хоча хотілося заночувати. Це щиро. Вони там усі такі свої чи що, рідні. Ніхто не викручується перед тобою, ніхто не скиглить. Дід дав команду, одразу ж схопилися, понесли якісь коробки, ящики, вже в бусі лежать рядами печиво, котячий корм у банках, соління, варення, плівка для бліндажів, отрута від мишви. Уже нам з усіх боків розповідають, як краще проїхати, де в жодному разі не звертати. Загалом це не їжачки, це якісь бджоли, блін. Діду, дай Бог вам і вашим їжачкам здоров'я і довгих років щасливого життя, а не оце усе. Виїжджаємо за Павлоград і потрапляємо в тянучку з військових пікапів і корчів, що намагаються між ними прослизнути всілякими модними хамерами, бусами, якимись неймовірними переробками з машин, які віддалено нагадують дев'ятки, буханки, течики і мерси. Тягнемося, сипле сніг, погляд іноді падає на приладову панель, і тут я розумію, що виїжджали з Києва ми в +5, а приїхали в -5. Весь день по теплу падав сніг. Він танув, просочувався в пори асфальту, скупчувався там і чекав, коли вдарить вечірній мороз. І він ударив. Дорога стала катком. Зверху продовжував падати сніг, який фронтовим транспортом втоптувався і скочувався в ідеальну гірку. Попереду ніч, а ззаду навантажений квадроциклом чотириколісний причіп без гальм. Хтось водив у схожих умовах. Розумієте, чим усе це загрожувало в передчутті настання комендантської години? Так, саме так. Довелося знизити швидкість до 25-45 км на годину. Так, довелося весь час їхати на знижених передачах, і все одно це не врятувало. У якийсь момент, намагаючись проїхати між двома запаркованими машинами, я зрозумів, що зустрічний пікап зупинятися не планує, а я не встигаю проїхати першим. Швидкість близько 20 км на годину. Тисну на гальма, отримую в ногу віддачу чергою від АБС, педаль торохтить, а машина разом із причепом і квадроциклом у ньому продовжує рухатися в бік припаркованої біленької Шкоди. Тут спрацював інстинкт. Придумати рішення я не встигав, чистий інстинкт. Кермо самостійно викрутилося до опору праворуч, і ми благополучно уникли зіткнення зі Шкодою, обравши як мішень дерево, що стоїть обабіч. Прямо бампером у нього, так. Удар вийшов не критичним, але прикрим. Пом'ятий і відірваний номерний знак. Відірвана накладка, і весь бампер тепер висить на соплях. Вийшов з кріплень, потрібно все ставити на місце. Але ж могло бути і гірше. Аварійка, оглядаюся, вирівнюю машину, їдемо далі. І що прикро, навіть вилаятися толком не можу, голосу то вже немає, тільки шиплю і плююся. Комендантська година все ближче, дорога вузька, попереду і позаду тягачі та інша повільна техніка, та й ми особливо не поспішаємо, адже під колесами чудовий безкоштовний каток. Все це називається прифронтова нічна дорога. Якось доїхали, навіть зв'язок був. Тут починається найприкріше для звіту. Товариші-волонтери, ніколи не дозволяйте бійцям брати керівництво розвантаженням і перевантаженням привезеного у свої руки. Вони все зроблять блискавично, так, але жодного толкового фото ви зробити не встигнете, і звітувати вам доведеться тільки словами. Ми планували поїхати з ними в Располагу, але яке там? Нас навіть слухати не стали. Відчепили причіп із квадроциклом, усе перевантажили в пікап і відправили нас ночувати з тим, щоб зранку повернути порожній причіп і знову збігти на позиції. Але вийшла пара смішних моментів. Боєць виймає з бусика довгий, легкий і прим'ятий з усіх боків коробок. Зі здивуванням крутить його в руках, не розуміючи, що там може бути і чи варто це забирати, чи всередині щось призначене не для нього. Тільки він зібрався кинути коробку в пікап із розмаху, поруч стоїть моя дружина, дивиться на це і різко видає: «Ей, обережніше, там ялинкові іграшки!» Реготали ми всім селом уже потім, а в той момент хлопець видав: «Не хочу тут Новий рік зустрічати». Ну і ще смішного. Питаю: «Як там течик?» Та порвали його трохи. Тобто, прилетіло? Та ні, піаніно перевозили і злегка порвали. Яке піаніно? Де ви його взяли на позиціях, піаніно?
Та в нас там хата з вузьким коридором, і в ньому стояло піаніно. Ні пройти, ні проїхати. Ну як бути? Не викидати ж його просто у двір. Довелося перевезти в іншу хату, а поки перевозили, трошки пом'яли течика. Нічого, їздить. В'язне по полю, кліренса не вистачає, тому ми поки що його заникали і носимо все одно руками все. Такі ось хунтубри справи. Не стану в цьому ролику згадувати ситуацію в політиці і геополітиці. На це в нас буде за тиждень, який, я сподіваюся, зможу вже озвучити своїм нормальним голосом. Поки що за потребами що можу озвучити? Потрібно все. Ось абсолютно все. Особливо транспорт високої прохідності і паливо. Потрібна гігієна, потрібні всякі грілки. Дід заходиться у зборах на дрони. Один дрон коштує 17 тисяч. Їх потрібні десятки і сотні, бо з артою в нас зараз біда-біда. А воювати якось треба. Не вірте марафонщикам, на нулі немає обіцяних державою бортів. У якихось обласканих підрозділах може і трапляється щось, та в інших в основному все за свої. Повторюю, все за свої. Від бензину до дронів. Тому запрошуються всі свої, інакше ми з цією нечистю не впоремося. Реквізити всіх зборів завжди вказані під роликом і або постом. До перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.